Гібіскус – одна із найпопулярніших літніх локацій для фото у ботанічному саду. Гілочки рясно вкриті квітами з усіх сторін. Кожна із них квітує всього один день, але на місці зів'ялої вже наступного ранку розпускається нова. Батьківщиною вважають Західну Азію та Китай, але вона дуже добре, ця культура пристосувалася і до наших умов, дуже добре витримує наші холодні зимівки до мінус 20, навіть більше градусів, комфортно себе почуває і рясно квітує кожного року, якщо дозволяють кліматичні умови. Рослина любить яскраве світло. Що більше сонячних променів, то рясніше квітіння. Тож не варто садити гібіскус біля великих дерев. Також треба зважати, що кущ розростається до чималих розмірів. Цьому уже понад 15 років. Але можна обрізати гілочки, коригуючи розмір та форму. Гібіскус росте швидко, та квіти починають з'являтися приблизно на 10-му році життя. Розмножується зазвичай черенкуванням. Черенки можна вкорінювати, вони дуже добре вкорінюються в пісок або в ґрунтосуміш, і можна висаджувати їх вже в ґрунт. Можна також насінням. Восени з'являються ці коробочки після цвітіння, і вони по вітру розпилюються. Можна навіть на наступного року весною збирати ці невеликі саджанці, які виросли навколо великого чагарнику. Гібіскус не пахне, зате вражає своїм різноманіттям. Існують прості форми та махрові, в них є внутрішні пелюстки. Різняться і кольори – білі, фіолетові, рожеві різних відтінків, однотонні та з кольоровою серединкою. Існує понад сотня видів цієї рослини. В домашніх або тепличних умовах можна виростити, наприклад, китайський. Його ще називають китайською трояндою. А на вулиці себе добре почуває суданський гібіскус. Квітне він у липні та серпні.